Скандальна тема проїзду в маршрутках міста може на деякий час відійти на другий план. Міський голова 15 грудня заявив, ціна проїзду залишається на тому ж рівні. В результаті тяжіліших переговорів нам вдалося знайти спільний язик з власниками автопарків маршрутних таксі, і підвищення цін на проїзд не буде. Департамент транспорту підпише відповідний меморандум з частними перевозчиками, з ними буде вироблена соответствующая формула сотрудничества. И в случае, если не будет обстоятельств непреодолимых действий, например, как резкий обвал национальной валюты или резкий рост цен на горюче-смазочные материалы, то мы останемся в тех же ценах на проезд маршрутных такси, как существует сейчас.